На саміті «Азія-Європа» у Мілані завершилася зустріч Петра Порошенка і Володимира Путіна. Президент Росії охарактеризував її двома словами – хороша, позитивна. А прем'єр Італії Матео Ренці наголосив, зустріч стала великим кроком вперед в процесі діалогу. Перед її початком Порошенко і Путін потисли один одному руки. Потім бесіда пройшла у форматі ланчу за участі європейських лідерів – канцлера Німеччини, президента Франції, прем'єр-міністрів Італії та Великої Британії, голів Євросоюзу та Єврокомісії. Глава МЗС України Павло Клімкін щойно повідомив, переговори в широкому форматі проходять складно, але необхідно зробити все для досягнення конкретного результату. Напередодні український президент зустрічався окремо з Ангелою Меркель, Германом Ван Ромпеєм та Жозе Мануелем Барозу. Теми переговорів – врегулювання ситуації на Донбасі, виконання мінських домовленостей та газове питання. Ми очікуємо мир і стабільність. Я впевнений в тому, що ми цього маємо досягнути. Це відповідальність перед цією Європою. Я думаю, що ми зробили крок уперед у процесі конструктивного діалогу щодо конфлікту на сході України. Але, очевидно, є і багато розбіжностей. Це нормально. Утім, я хотів би відзначити реальне бажання знайти рішення, і саме через це, я думаю, що дану зустріч можна назвати позитивною.